Учасники акції рушили ходою від проспекту Центрального, пішохідною, Соборною до Каштанового скверу. Без гасел. Чоловік Анни Максим в полоні 19 місяців. На акцію прийшли із сином Кирилом, аби говорити за тих, хто зараз в неволі. Це дуже важливо нагадувати людям про тих, хто захищав нас. Зараз вони знаходяться в полоні, тому ми маємо бути їх голосом на волі і також захищати їх права і намагатись зробити все, щоб люди їх не забували та все ж таки боротися за них, як вони боролись за нас. Про що ти мрієш? Щоб папа повернувся. Тільки один день. Поверніть мою душу з полону. З таким закликом на акцію прийшла Вікторія, дружина морпіха 36-ї бригади. Стати військовим мріє Андрія, розповідає жінка. Він дуже натхнений був цією професією, але так сталося, що в Маріуполі він потрапив до полону. Це ще один раз, щоб ми нагадали цивільним людям, що таке взагалі полон, щоб вони хоч трошки зрозуміли, що переживають наші рідні, і ми разом з ними. Із прапором України, на якому фото брата, на мітингу Сніжана. Максим – солдат 79-ї десантно-штурмової бригади. Зниклий безвісти. Дуже хочеться повернути брата. Вже майже скоро буде 2 роки, як ми не знаємо, де він. Що і хочемо, щоб він повернувся скоріше додому, щоб привернути увагу. Можливо, так хоч якось ми звернемо на себе увагу і повернемо додому всіх захисників. Листи до Святого Миколая зачитують мами, сестри, дружини військовополонених. Всім дочекатися своїм захисникам з найкращими побажанням в новому році. Я так хочу його обійняти. Перформанс, організований під час акції, візуалізація мрій, які повинні здійснитись у всіх, хто чекає. Говорить співорганізаторка акції Катерина. Чоловіки символізують полонених, які повертаються додому. Голуби – мрії, що здійснились. Кожен повинен дочекатися повернення собою. І все ж таки ми це робимо напередодні Нового року. Тому сподіваємося, що деяка магія і диво все ж таки стається. Ми запрошуємо дітей так, до Нового року, до ялинки, знайти подарунки. І все ж таки хочемо, аби кожна із наших родин також свій подарунок знайшла в ці нові рік. Щоб кожне найбажаніше, так, таке бажання, яке в глибині душі є у нас всіх, щоб воно здійснилося. Подарунок може також зробити. За підрахунками представників поліції «Діалогу», участь в акції взяли 120 людей. Валентина Гурова, Суспільне, Новини, Миколаїв.